і знову рух. Цей одвічний закон буття. Ледь чутний оклик, який веде за собою. Оклик, який приводить до події. А як казала відома американська письменниця Юдора Уелті, події нашого життя здійснюються у певній послідовності з плином часу. Але в їх значимості для нас існує певний порядок, безперервна нитка откровення. І в цій майже магічній ході ми віднаходимо щоразу щось невідоме і важливе. Важливе для того, щоб зробити ще один маленький крок на шляху власного пізнання. Бо для того, щоб зробити своє життя по-справжньому своїм, необхідно заявити свої права на події в ній, бути тією самою людиною, яка відважиться на певний вчинок. Саме вони, вчинки, говорять за людину і показують її дійсно з правдивого боку. Жити по правді, цінувати кожен день, поважати своїх супутників на своєму шляху до пізнання цього великого світу. Нове місто – нова пригода. Кожна історія, котра пишеться тут і зараз, має унікальне забарвлення та свій неповторний настрій. А нові знайомства відзначаються цікавими розмовами, в ході яких ми обмінюємося своїми поглядами на певні прояви життя. І звісно, перебуваючи в ще незнаному для нас місці, ми не можемо не зануритись в його історію. І хоч на незначний час, але спробувати увібрати в себе його енергетику. І тим самим віддати певну шану всім людям, котрі були і залишаються частиною його історії. І ось, після знайомства з пам'ятками Чернівців, ми готові вирушити в чергову пригоду в колі досвідчених мисливців. Перед цим ми заїхали в магазин для мисливців, щоб поповнити свій арсенал набоями для певного виду полювання. Завтра в нас відбудеться загони полювання, і я хотів би, щоб ви порадили, якими набоями краще полювати. Калібр, який вас цікавить? 16-й. Ага, ну дивіться, загони полювання, я так розумію, коза-кабан, виходить, ну, дозволяється стріляти тільки кулями. Угу. На даний момент маємо певний перелік куль, тобто є куля класу Фостера, є у нас Ротвелл Екзакт, куля з металічним, мідним, вірніше, наконечником. Є у нас куля класу Моноліт, куля підкаліберна, до речі, використовується доволі непогано через кущі. І стрілоподібної форми куля Зубр. Тобто дані типи боєприпасів у нас присутні. Картеча, на жаль, немає, і я би вам не рекомендував. Тому що, по-перше, згідно чинного законодавства забороняється полювання з картечу накопитних. По-друге, дуже багато підранків. Дуже багато підранків, а звірину калічити не раджу. Тобто вибір, асортимент ви бачите на даний момент. Скажіть, будь ласка, які кулі варто вставляти в чок, а які в получок? Під дані звуження. Я вас зрозумів. Дивіться, на даний момент, скажімо так, категорії їх є думка. В плані, якщо ми беремо будь-який тип боєприпаса, 12-16 калібр, це не важливо. Люба куля, яка має бокові введені ребра, вона розрахована для стрільби з півчокового звуження, тобто звуження 0,5. Чому це зроблено? Колись далеко в давнину рушниці робили циліндр, чок, циліндр, півчок. Були круглі каліберні кулі, тобто шарові. На даний момент вони заборонені. Вона на відкритій місцевості працювала більш-менш непогано, але в лісі вона давала дуже сильний рикошет. Дуже сильний рикошет, і багато було таких нещасних випадків, що загонщик виходить і, відповідно, може отримати і шарову кулю. На даний момент кулі більшості йдуть вже стрілоподібної форми. Вибір є від, скажімо, від самого простого Фостера, закінчуючи чуть ли не Севестрою. Там взагалі контейнер тянущий, не толкаючий, це одна із таких типів, єдиних типів куль. Я би вам рекомендував
Якщо проводиться колективне полювання, ви ж не знаєте, яка місцевість буде, де вас покладуть на номер. Тоді я би вам рекомендував взяти пулю стрілоподібної форми. Якщо у вас гладкоствольна рушниця чиста, ви можете один тип боєприпасу використовувати з півчока на відкритій місцевості на дальні постріли, тобто стрілоподібна форма, і відповідно взяти моноліт. Моноліт доволі непогано працює через кущі, він не боїться гілок, він не міняє траєкторію при пострілі. В такому випадку ось на даний момент ось є в нас ось такі асортимент. Вони всі з півчока, так? Так. Але моноліт ви маєте можливість поставити в чокове звуження. Так, це підкаліберна, це серія підкаліберних куль, яка випущена для різних типів стволів, навіть з щока. Щока вона дає кращий результат бою по кучності. Тому я можу в чок поставити. Ви ставите в чок моноліт, стрілоподібну. ви ставите собі півчок. Якщо у вас стрільба буде вестися через кущі, відповідно, ви можете працювати монолітом. Дистанція до 35 метрів він себе доволі чудово зарекомендував. Відповідно, далі 40 метрів, по-перше, в колективному полюванні мало хто стріляє, для цього необхідні вже чуть-чуть вища категорія зброї. Комбінована зброя такого плану, де один нарізний, один гладкий. Гладкий – це коротка дистанція, відповідно, нарізний – це дальня дистанція. Зрозуміло. А от в мене було таке питання, от дивіться, бачите, ребра. Да. Вони при пострілі стабілізують пулю в каналі ствола. Вона починає вращатися? Ні, вона не вращається. Вони стабілізують її, тобто вони її центрують. Дані ребра, вони стираються при дульному вильоті. От ви після пострілу просто подивіться в канал ствола, ви побачите рівний канал. Сам від свинця, так називаємо свинцовка в каналі. Вони стабілізуються, вони її центрують, при цьому задній пиш не дає прориву порохових газів. За що цього вона, відповідно, більш кучно працює. Бо від багатьох я чув такий міф, що ця куля починає кувиркатися? Якби закручувати, як в нарізному. Колись був такий міф, доволі давним-давно описали це все в книжці Штенгольда. Був певний тип куль, якщо я не помиляюся, це Блондо, по-моєму, Блондо. В них центральний був сквозний канал. Він при вильоті з каналу ствола, пиш. Вони, як правило, садили їх на войлочний пиш через кульову прокладку. При вильоті за рахунок центрального сверленого каналу в самій кулі її почало крутити, і саме крутити, закручувати. Але на даний момент технології пішли вперед, пішли вище. Багато йде замінників вже свинця, стальні кулі, латунні кулі, мідні кулі. Дуже великий асортимент. Це ж моноліт, це ж сталева. Це стальна куля, так, це сталева куля. Це в даний момент сталева куля. А тут з мідною ще вставочкою, з мідним шаром. Куля, так називаємо, колись її так називали якана. То, що в народі у нас зачепилося жакан. Це, виходить, вона якось розвертається, При так? попаданні по організму мідний шар спрацьовує як пробивний, якщо це кістка, відповідно. За рахунок попадання по дичині або по любій поверхності, мідь, пробиваючи його, розжимає сам свинець. Окрім оцієї кулі, які набої власного виробництва ви ще випускаєте? Дивіться, у нас також є сегмент двох типів куль. Є каліберна, є підкаліберна. Тобто підкаліберна 28 грам куля, каліберна 32 грама куля. Вони виглядають доволі просто. Це всім відома куля Гуаланді. Ось ми маємо кулю 32 грами. Ось підкаліберна, яка йде в своєму контейнері, що при пострілі відкривається. Ось таку гарну, красиву кулю. До речі, вона доволі точна і дуже гарно відпрацьовує на дистанції 50 метрів. В більшості 28 калібр беруть, 28 вагу беруть на козлика, де потрібна бистрота і ефективність. 32 грами використовується по кабанах. На даний момент маємо ще пару типів картеча для відстрілу хижака, а також практичне картечі. Хижак – це набій в контейнері на дальній дистанції, тобто, як звісно, вовк або щось наподобі того не підпускає ближче. Доволі непоганий набій. І також є 28-грамовий заряд, практичний заряд картечі 8 мм для прикладної практичної стрільби. Є також набої у нас класа 0, одиниця, на зайчика. Комплектуючі всі італійські, пежі, пороха, гільза, дробь наша, відповідно наша чуть-чуть,
має твердість чуть-чуть кращу і відповідає нашим номерам, номенклатурі. Ось можу навіть продемонструвати. У нас є варіант Біора, це тобто безконтейнерний заряд. Це з пежом, так? Так, це пиш, лише він йде без контейнера. Біор, так називаємо. Я Куля понял. 32 грама на важка дробі, хороший різкий порох, доволі гарні характеристики по роботі. Для спортингу ви також випускаєте? Плануємо в майбутньому. Зараз період полювання, тобто то, що наші покупці і мисливці хочуть, то ми їм стараємося предоставити так. Ми вже визначили, що ми будемо брати, тож ходімо до каси. Отримавши змістову консультацію щодо наявного арсеналу набоїв та завдяки цінній інформації, обравши саме те, що нам знадобиться під час нашої пригоди, ми продовжуємо наш шлях. Чернівецькі дороги впевнено ведуть вперед, і місцеві краєвиди додають поетичного забарвлення нашому руху. Тож, процитуємо уривок з вірша нашої славетної поетки Лесі Українки. «На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несмілий заспівала, а хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитися в гурті». Мої вітання, шанувальники активного відпочинку. На межі осені і зими, коли природа ось-ось затамує свій подих, щоб перепочити і набратися сил для своєї нової весни, ми завітали в Чернівецький край. Саме тут, в оточенні старих і нових товаришів, ми проведемо черговий мисливський день. Особливістю цієї пригоди стане те, що це буде облавне полювання. І насамперед його тактику і правила нам доведуть під час проходження обов'язкового інструктажу з техніки безпеки. Де саме буде відбуватися це дійство, ми дізнаємось вже зовсім скоро. Тож не гаємо часу і починаємо. Ось так кілометр за кілометром ми дібралися до місця збору, звідки, переночувавши з приходом нового ранку, рушимо до пункту безпосереднього початку полювання. А поки що у нас є час заповнити належні документи, обговорити деталі плану нашої майбутньої тактики та взагалі перевірити свою готовність. І ось ми знову в дорозі. На місці ми заслухаємо обов'язковий інструктаж з техніки безпеки та правил поводження зі зброєю, який проведе для нас голова Чернівецької обласної організації УТМР Юрій Борисович. Шановні мисливці, вітаю на Буковині. Полюємо сьогодні на копитних, полюємо кабан-козуля. Стріляємо тільки кулями. Стріляємо по цілі, яку чітко бачимо. Розпорядник полювання кладе на номера, загонщиком керує розпорядник загонщиків. Номера стоять на місці до кінця загону, ніхто з номера не знімається. Коли стаєте на номера, робите отмашку, показуєте одному своє розташування, для того, щоб не було, не дай Бог, пострілу по стрілковій лінії. Коли будуть ставити номера, вам покажуть, стріляють чітко в секторі стрільби. Коли гоничі наближаються до номерів, стрільба дозволяється у зворотному напрямку від загона. Коли працюють собаки на місці, це означає, що в загоні кабани, тому бажано надати перевагу добуванню кабана. Тобто вже по іншим тваринам не стріляти. Що стосується стрільби по кабану, якщо біжить одинак, відповідно вогонь. Якщо біжить багато свиней, значить перше це льохи, їх пропускаєте, далі стріляєте. Після того, як ви зробили постріл, ніхто з номера не знімається, нікуди не біжить, не перегукується. Якщо звір упав на місце, людина, яка добула, дає якимось чином сигнал для того, щоб нагоничі вже там не мучилися. Тоді збираємося до місця, скажімо так, влучного пострілу і надалі там продовжуємо наше свято полювання. Значить, нагоничі.
Ваша задача одна – виставити звірені номера. Йдете чітко з голосом, не так, щоб тримаєте лінію. Загавкали собаки, ні, замовкли, починаєте щось там краситися, підкрадатися. Тільки вигнати номера. Саша, ти розкладаєш номера, так? Андрій, ти керуєш нагоничами. Всім бажаю ні пуха, ні пера. Ну і гарного дня. Дякую за увагу. Активна фаза нашого полювання має розпочатися за лічені хвилини. Ми вирушаємо на свої номери. Погода допомагає нам, а точніше не створює додаткових труднощів на початку нашого полювання. Занурившись у ліс, ми намагаємось обміркувати наше подальше розміщення, щоб вони виявилися максимально сприятливими для подальшого маневру. Маховик полювання ще не набрав свої оберти, і ми навіть не встигли зайняти свої номери. Але по ледь помітним мисливським прикметам зрозуміло, що звір вже відчув нашу присутність. Наразі він має перевагу над нами. На знайомій місцевості він має всі шанси перехитрити нас. Що й відбувається? Звір лише на мить показався вдалечині і, неначе за помахом чарівної палички, розчинився у повітрі. Лунає перший постріл, а це означає, що загоничі почали свою працю. Тож саме час сконцентруватися та дозволити своєму досвіду вести себе. Інтуїція на полюванні – це один з найкращих твоїх помічників. Довіряй їй, і тоді сягнеш мисливських висот. Якщо задати питання, що таке мисливське визначення, це досвід. Досвід, набутий роками. І для того, щоб відновитися, потрібно одна самка з 5 в рік, тобто за 2 роки. Їх стає 10. Ще через рік їх стає 15. Потім ті перші 10 приносяться при умові, що їх ніхто не вбиває, хижаки їх не з'їдають. Розумієш? І виходить, щоб відновити 100 штук, то треба більше 10 років. Розумієш? Тому це так. Але з врахуванням того, що є браконьєри, є хижаки, то все гальмується в 2 рази. Тому, щоб відновити попередню популяцію, треба років 20 плідної роботи. Справа в тім, що я знаю, що коза, вона дуже слабка і ще на голод. При запаленні легенів, як коза лягає спати, вона виходить собі галявинку, сніг розгрібає і лягає спати на землю. Тому що структура хутра у них трубчаста. Тобто вона не піддається, вона всередині пустотіла, тому вона лягає спати на землю. Для неї це добре. А коли був півроку снігу, і сніг був до півметра, вона не могли докопатися до землі і лягали спати просто на сніг.
І від цього запалення легень вони просто перемерзали. А? Бачу. Ту козу. Цю одну козу? Да. А відки вона прийшла? Звідтіля. А вона йшла. Потім не дійшла, десь смотрю, в мене 30-40. І вернулася до мене? Да. А я чекаю, повертаю голову, а вона ззаді стоїть, дивиться на мене. Та що, кулею смазав? Блискнувся. Ну нічого. Я бачив 3, ну бігли туди. Не бачу. Коли тільки почався загон, одразу 3 побігли. Ну, так і теж сліділо за ці 3. Ну це я стою, повертається голова. Коза дивиться на мене. Я такого стою рушницю. Я до неї, вона вчух. Я підбігають весь. Я ж іспугався, ну як? Метрів 15 стояла вона, дивилася на мене. Бо я в сірому став коло дерева, знаєш, не видно. Не видно? А я так дивлюся, відки загон йде. Я теж на загон туди дивився, потім щось бачу, приг-приг. Попригала. І потім стала. Стояла, і потім до тебе ж туди пішла. По наявному результату можна зробити певні висновки. Поки що звіру вдається оминути нашу засідку і обійти її. Але ми на вірному шляху і не здаємося, бо сили та наснага переповнюють нас. А як може бути інакше в такій дружній товариській компанії? Ну що ж, перший загон закінчився. Зараз піднімемось наверх і заслухаємо розпорядника полювання, які будуть наші подальші дії. Тому що я знаю, що нас чекає ще друга загонка. Маємо трохи часу перевести подих та зібратися з думками, проаналізувати певну загонку та зробити певні висновки для того, щоб друга спроба виявилася більш результативною. Але слід відзначити, що наразі полювання напрочуд динамічне та змістовне, що відзначили і самі мисливці. В перерві між загонками ми скористалися можливістю і поцікавились у мисливця про історію його становлення. У меня батька офицер. Вот, я был офицером 20 лет, он 33 года. Конечно, мы ездили с ним на охоту. Конечно, я уже в 14 лет я положил первого зубря. Вот, так что все было. А де це відбулося? В Забайкалье, там в Чите место службы было. Там я учился 5 лет. И там первый был лучный пострел. З цього все і почалось. Может быть. Может быть. А так, охота – это состояние души. Ну, так. И если тебе хочется отдохнуть, если тебе хочется встретиться с друзьями, если тебе хочется почувствовать какой-то драйв, физическую нагрузку, опять же, и все вот это вместе, это охота. Так. Очень нравится перепел. Очень. Перепел – это настолько динамичная охота, классная. Когда у тебя на выстрел есть всего лишь навсего там 1,5-2 секунды, и ты должен успеть все сделать, чтобы он не улетел вот, за пределы досяжности, очень нравится. Ну, это охота, тем не менее. Ну, Никуда так. от этого не денешься, да. Ось і ці- И потом же очень вкусный перепел. Так, оце я хотів якраз запитати, є у вас якийсь такий коронний рецепт саме по перепелу? Щоб поділитися з Коронного рецепта телеглядачами. нету, я не отличаюсь умением готовить, но у меня есть кум, 2 кума, которые готовят так, что можно просто проглотить язык. Да. И они мне всегда в этом деле помогают. То есть ничего не пропадает. Самого рецепту немає, але близькі люди завжди Да. приготують так, як хочеться самій душі. А они настоящие мысливцы такие, щирые. Вот. Охотятся много, стреляют влучно. Ще одна цікава історія мисливського життя. Людини,
для якої спілкування з природою є тією дороговказівною зіркою, що завжди в його полі зору. Невеличкий сніг припорошив землю, і ліс заграв іншими фарбами. В піднесеному настрою ми на шляху до другої загонки. Що буде далі, покаже час. На пункті збору ми розпочинаємо підготовку до нашого остаточного прориву. Доки що чернівецький звір був на крок попереду від нас, але ми не втрачаємо надію добути свій трофей. А поки що активна фаза не розпочалася, ми маємо змогу відзначити працю місцевого колективу за доглядом та підтримкою дикого звіра в його природних умовах. Ну що ж, перед тим як стати на номер, ми підійшли до такої годівнички. Як ви бачите, годівниця номер 5, обхід номер 3, єгер Пилипик. Це, я так розумію, це та людина, яка обслуговує саме цю ділянку. І ось з'являється косуля в полі нашого зору, але занадто далеко, як до пострілу. Проте нашим товаришам все ж таки вдалося випробувати свою зброю в дії. За час знаходження на цьому номері відбулось 3 постріла. Перший був постріл в самий дальній номер. І от тільки що пролунало 2 постріли. По спостереженню я можу сказати, що коли ми йшли сюди, я бачив тропи, козині тропи. Скоріш всього, що от, ми чуємо іще постріл. Бачиш, нічого не бачиш. Постріл. Зараз підемо подивимося. Ну так, будемо мати надію, що все ж таки трофейчик були. Ну, стало добре, все добре. Ну, я так собі думаю, що ми могли собачки перегнати. Основна маса вони в тих кварталах, щоб ми не взяли. І ось бажаний трофей в нашому активі. І мушу відзначити, що цей трофей по-справжньому трудовий. Запрошую і вас поздоровити мисливця з полем і розділити його радість. Для гарних мисливців мої поздоровлення, вітання. Гарний постріл. Все чудово. Вдале завершення нашого сьогоднішнього екскурсу. Говорит, уже ходить не придется. І на завершення на нас чекала поживна смачна мисливська вечеря, яка в оточенні товаришів-однодумців та приправлена цікавими розмовами стає просто кулінарним шедевром. А тим часом ми поцікавились у мисливця про його мисливських собак, які є невід'ємною частиною процесу полювання. Первую свою собаку я взял в 2008 году в Луганске у Сереги Торшина. Был такой достаточно, наверное, еще жив, просто связь не поддерживаем. Достаточно серьезный лычатник. Под его тайги хорошая такая сука была очень сильная на территории Украины. Даже она в те времена и в России выступала. Завел эту щенка, хотя это был в реальности обман. Семья хотела хаски.
Но я сказал, сейчас привез не с голубыми глазами, говорю, через время поголубеет. Потом каждый выходной начал с ней пропадать. Начиналась охота сперва на птичку, у нас зверя не было. Потом со временем, когда собака подросла, на лесу, там, енота, янтовидную собаку. Потом коллектив в городе начал, любители именно, кто охотится с лайками, стал увеличиваться. Ну, действительно, на территории нашего региона охот с кабаном лицензионных практически не было. Это сейчас там выдается, там, ну, чуть-чуть, но есть. И зверь появился, начали хозяйство культивировать этот вид охоты. Раньше ездили в Крым. Потом я познакомился, это, в принципе, мой учитель, который сделал мне правильный подход к охоте с лайкой. Это Александр Мороз, Приднестровье. Приехал к нему охотиться, он показал, как нужно охотиться. Вернее, я приехал собаку свою вязать. Он говорит, сперва в лес, посмотрим, что твоя собака может. Отохотились, добыли в этот день кабана, посидели, выпили вина, поговорили. После этого почти каждые выходные после работы в машину, собаку, оформляю разрешение на вывоз. И там вечером, в воскресенье, возвращался домой, отправился с кабаном. І мені показав, як охотиться правильно. Тож можна сказати з певністю, наша чергова мисливська подорож виправдала всі наші сподівання. А як могло бути інакше? Активний відпочинок – це перш за все спілкування та єднання людей спільних за духом. І на цей раз з нами були люди з різних міст нашої країни, які, я впевнений, привезуть до своїх рідних домівок теплі спогади про зустріч друзів. Бо де б ти не був, твоя пам'ять завжди нагадує тобі незабутні моменти справжнього щастя, складові якого не такі вже і складні – однодумці, рідна природа і нескінченний шлях до трофею. Ну що ж, шановні, полювання вдалося. І як традиція, фото на пам'ять.